Дві хати було. Оце ще яблунька осталася. Тут був п'єнкний дом, стодова. Це тут не було. Яке то було багатство. To był 1943 rok. To Banda upadł. Oni jak weszli, zaczęli strzelać, tak. Matka mówi do ciotki, najpierw Żydów, a teraz nas. No i matka mnie uwzięła za szyję do siebie. Przyszła kolej, ciotkę zabili, słyszę, matkę zabili, tak. I czekałem na swoje, no. Щоб не Бендера, то нас не було б уже. Поляки нас всіх тут знищили б. Бандери прийшли б, вони ж не стріляли, а мучили. Язика виріже, то очі повиклюпили, то вуші повзрізли. Matki zostawiały własne dzieci, rzucały i uciekały. To coś jest nienormalnego. Strach odbiera rozum. Добрий день. Віра Санько. Санько отець. Миколай. То твій отець рятував мою родину і матку і взяв нас до себе додому. Бо він був добрий чоловік. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй. По трупах треба було йти. Стільки народу полягло.